Вітаю. Так, показую вам електричну схему, яку я зібрав. Я вирішив проблему підключення кожної камірки таким чином, щоб вона не залежала від іншої. Я це буду робити через саморобний елемент. На схемі він ось. Тут. От такі саморобні елементи. Мають високий опір і якраз підходять для того, щоб підключати кожну камірку. І так, на даний час зібрана схема, де цей прибор стрілочний показує напругу на самій камірці. Це кінці камірки, от ці електроди. Між анодом і катодом. А цифровий показує напругу з підключенням саморобного елемента. І тут на схемі. Тут. Якщо я підніму цю, то ми побачимо, як іде саморозряд конденсатора. Якщо ставить сюди це у цього конденсатора. Якщо ми поставимо туди високовольтні, то розряд буде, саморозряд буде менший. Ну і я переключу на піввольта, іде саморозряд, як бачите. Доволі швидко. То що прибор кушає. Так, тепер я опущу вниз. Як бачите, напруга встановилась. Відновлюється. Таким чином, я ще знайшов одну цікаву річ. Це те, що є можливість управляти цією системою електрично. Навіть без радіодеталей, навіть механічним способом, де напруга зменшується, але не садиться. Тобто, або електронним ключом. Тобто це дасть можливість формувати імпульс, ну я так думаю. На жаль, сезон закінчується, але перспектива така залишається. І ще, я підключив послідовно електролітичні конденсатори, і як не дивно, заряди стікають аж і збільшується напруга. Плюс-мінус, плюс-мінус. І заряд тут накопичується. Я не знайшов пояснень цьому. Це треба експериментувати і знаходити причину, як так відбувається. Не скажу, що воно відбувається завжди, але при певних умовах це відбувається. Тобто я, коли я зміню електричну схему, то цього добитись можна. Але найбільша напруга показує в такому підключенні. Зараз камірка видає холодно, вона видає всього лише піввольта. Ну, трошки більше. Тобто, в общем-то, нічого. Коли буде вегетація, нема. Вода майже доходить до нуля вночі. Яка може бути вегетація, якщо туди не можу руку опустити, бо вона настільки холодна. І навіть в таких умовах напруга зберігається. Цікаві речі, але, на жаль, сезон закінчився. Тому надалі я буду робити ці саморобні елементи. Я їм вже знайшов застосування на майбутнє, якщо доживемо і буде все добре, то зроблю. Ну і буду використовувати саморобні ці елементи, поекспериментую з ними. Як завжди, коли сезон закінчився, з'явились нові можливості, виявилось. Ну, на жаль, зимою я тут нічого не зможу зробити. Очевидним є одне, що
вся камірка є. І працює як конденсатор і ємкість, вона накопичує електрику. І є джерелом постійного струму або імпульсного. Ну, якщо ми переведемо в імпульсний струм ключем, то ми будемо формувати, то я буду формувати, можливо, ви допоможете з рішенням технічним. Можна буде формувати імпульс. Ну, а з імпульсами вже можна і напругу підняти. Але і таким чином я її підніму, це вже точно. Бачите, водорості прекращають вегетацію, все.